Наслідки обстрілів у Миколаєві. Пошкоджено заклади освіти та житлові будинки. Одну людину поранено. 15 днів пекла на Миколаївщині. Як жили люди в окупації? У Миколаєві триває підготовка до опалювального сезону. Які труднощі виникають? Дивіться у випуску. Заклади освіти та житлові будинки постраждали 28 липня від ракетних ударів російських військ. О 4-й ранку російські війська обстріляли місто 10 ракетами С-300. Про це повідомили у військовій комендатурі міста. Попередньо відомо про одного травмованого. Ракети влучили по території яхт-клубу, кораблебудівного університету, пошкодивши складське приміщення. Вкотре російські війська використали проти мирного населення Миколаєва 10 ракет зенітно-ракетного комплексу С-300. Про це повідомив прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Сьогодні, 28 липня, зранку місто Миколаїв чергово було обстріляно російськими окупаційними силами. Нанесено ракетні удари по інфраструктурі нашого міста. Чергово зруйновано середній загальний освітній заклад. Зруйновано вщент. Школа досить була стара. Невеличка, багато поколінь виховувалася школа, але, на жаль, станом на сьогоднішній ранок цієї школи, можна сказати, більше не існує. Ворог продовжує нічні та ранкові обстріли міста Миколаєва ракетами С-300. Три ракети влучили по території однієї з міських шкіл. Будівля закладу вщент зруйнована. Поранення отримав охоронець школи. Чоловік відмовився від госпіталізації та перебуває вдома. Про це повідомила директорка Людмила Славинська. Тільки пошкоджена будівля, всі меблі, техніка, все в цілому. А зараз в якому стані поранений охоронець? Він в лікарні перебуває? В нормальному стані, ні, він вдома, там гематома тільки ноги. У цій школі навчалися сини Ірини. Через рік жінка думала віддавати сюди і доньку. Ваші діти вчились в цій школі? Так, да, у мене три сина тут отучились, старші. А от хотіла малу віддавати сюди. Директор тут, виходить, цієї школи, це бувший класний руководитель моєго старшого сина. Вона зараз директор тут. Все звала нас сюди, щоб малу здавати. А от у моменти вибуху чули? Ви поруч живете? Очень чули, да. Ну, ми на Липесах живемо, ну, слышно було дуже хорошо, ощутимо. У мене окна і двері дрожали, і думала, що і криша улетить. Від потужних вибухів вранці прокинувся Ленор з дружиною. Чоловік живе поряд. Прийшов подивитися, як тепер виглядає школа, в якій колись працювала його бабуся. Сперва було, ну, часа 4 где-то, повітряна тривога була. Ми з супругою спали, встали. А потім взрив, наші всі присіли, взрив, такі три взриви було, всі животи перепугалися так. Та й ми самі теж кадети, ми вже привикли, звісно, к цьому. Наша бабушка працювала спокійно, вона в цій школі начальний клас преподавала. Це дуже обідно, що вони по воєнним, який воєнний, вони ціленаправленно б'ють по мирним, б'ють, не жаліють нічого, ні стариків, ні дітей, нікого. Зруйновані стіни, кабінет директора, завуча, навчальні класи. У довколишніх приватних будинках вибиті вікна та покрівля. Російські війська нищать освітні заклади міста та цивільну інфраструктуру. Це просто звірство. О, у нас був повний двір гранітних камінь. Вся дорога у нього у камінях. Це що, щоб людей бувати? Тут мої племінники вчили. І так ждала школа, навчальний урок. Ой, Боже мій, коли ж все прекратиться. Також ракета влучила по території водної станції кораблебудівного університету, пошкодивши складське приміщення. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Що ми йдемо? Та там йде? Я відкидав. А я там бачив, що тут часто бачив. Ні, так красиво, що це. Ми знаходимося в Костянтиновському кар'єрі, і зараз тут було два орка закопані. Зараз їх вирили і забрали, щоб поміняти на наших. І зараз я вам все далі подробно покажу. А коли саме вийняли? Вийняли місяць назад отсюди цих орків. Ну, закопали раніше, місяць назад, а орків вийняли. Місяць теж назад і забрали наші солдати з СУ. А оце ж шлем, оце ж тут було двоє поховань.
це одного з російських. Оце ж горів оцей, не БТР, а БМП горіло. От, і двоє згоріли. І двох, і дядько Толька Тружа, це може ви його не знаєте, тут поховав. А потім ЗСУ приїхало, викопало і обміняло типа на наших. Вам не фільми пустить, да, Сань? Та тут аж жило десь около 400 чоловік. А ще, якщо я вас поведу на насосну, то ви самі офігієте, обітрете пот, як я. Часть була в нашому селі, там як комендантський 13-та рота, або батальйон. А всі останні проходили, техніка йшла через нас, на Костянтинівку, там є мост. Він раніше був на воєнних картах, цей мост, переправа. О, і вони йшли по старих картах і заходили, ну, на той мост. Він розвалений, розрушений вже год, ну, багато, год 10-15 нас, як його розваляли. І вони там, коротше, вони там поставили переправу, і це вся техніка десь, ну, багато, 5-7, проходили через наше село, і через переправу, і пішли вони на Одесу. Чого, курю? Тут у нас дві неділі були, шмони були сильні, збирали ми житті усі. В домі культури, в школі, шукали атовці, хлопці служили. Забрали з нашого села одного атовця і двох хлопців. Атовця не підстрелили, він остався живий, доповз до сусіднього села. Там його люди привезли до нас, і ми взяли його на башанку, на районі, на мене. Ну він виїхав. А ті два хлопці ісчезли, і так. По сьогоднішній день ми не знаємо. Після тих 15 днів ада, то це для нас було взагалі. Протягом доби 27 липня на Миколаївщині виникло 22 пожежі, 5 з них сталися внаслідок обстрілів російськими військами. Про це повідомляє Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. За даними надзвичайників, через обстріли за межами села Дмитрівка Куцурубської громади у Миколаївському районі двічі горіла суха трава та стерня на загальній площі 9,8 гектара. Також внаслідок обстрілів горіла суха трава та чагарники поблизу села Калуга Березнегувацької громади Баштанського району. Пожежу ліквідували на площі 4,5 гектара. У Миколаєві після обстрілу зайнялися 3 дерев'яні господарчі будівлі – суха трава та чагарники. Загальна площа горіння склала 1,5 гектара. Також в місті через обстріли горіло складське приміщення одного з місцевих підприємств на площі 5 квадратних метрів. За невстановленої причини горіло баловне Матвіївське лісове урочище. Її загасили на площі 2 гектарів. За інших причин пожежі виникали в приватних будинках, на підприємствах, а також підрозділи Державної служби з надзвичайної ситуації ліквідували 12 пожеж сухої трави, чагарників та стерні на території області. Втрати російських військ станом на 28 липня. Особовий склад – близько 40 230 осіб. Танки – 1742 одиниці, бойові броньовані машини – 3979 одиниць, 894 артилерійські системи, 258 реактивних систем залпового вогню, 117 засобів протиповітряної оборони, 222 літаки, 729 безпілотних літальних апаратів, 190 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2854 одиниці, спеціальна техніка – 75 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 174 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Рівень оплати миколаївцями за тепло, спожите минулого опалювального сезону, складає близько 70%, сказав кореспондентам Суспільного заступник Миколаївського міського голови Сергій Коренєв. Він також розповів про те, чи вплине цей факт на обсяги газу, що має отримати місто перед настанням холодної пори, та інші фактори, що впливають на підготовку до нового опалювального сезону. За словами Сергія Коренєва, цей опалювальний сезон буде найскладнішим за всі роки незалежності України. Обстріли тривають, пошкоджень зазнають і житлові будинки, і об'єкти теплопостачальних підприємств. Тому в умовах воєнного стану підготовка до опалювального сезону не може бути обмежена звичним переліком обов'язкових робіт. Там промивка теплових мереж, промивка мереж багатоквартирних будинків, промивка мереж об'єктів соціальної інфраструктури, актування, гідравліка всіх інженерних мереж наших монополістів. Все це відповідно має робитися, але враховуючи те, що ми сьогодні знаходимося в такому стані, коли і котельні наші пошкоджуються, і мережі пошкоджуються, не просто пошкоджуються, а руйнуються під час обстрілів. Монополістами Сергій Коренєв називає два підприємства – «Облтеплоенерго» та «Миколаївська ТЕЦ», що забезпечують теплом відповідно близько 60% та 40% абонентів міста. До вимушених робіт воєнного часу відноситься і ремонт пошкоджених житлових будинків, відновлення дахів, латання вибитих вікон та дверей. Крім того, маємо частину аварійних будинків або будинків, в яких фактично там менше 10% населення знаходиться, в пошуку рішень, яким чином працювати з ними під час опалювального сезону. Ці всі списки вже підготовлені нашими теплопостачальними підприємствами. Так, дійсно, якщо будівля фактично знаходиться в аварійному стані, не буду називати адреси, всі розуміють по місту ці адреси, то подати опалення туди фактично буде неможливо. Що ж до очікуваних обсягів газу, зважаючи на низький рівень оплати за минулий опалювальний сезон, 70%, це питання має вирішуватись на державному рівні. Ми впевнені, що наші котельні зможуть забезпечити населення теплом в тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. А от питання вже там, наявності газу в мережі, це питання там, оператора газотранспортної системи, це питання Нафтогазу, це питання Міністерства енергетики. Тобто на державному рівні, якщо це питання буде вирішено, то тепло в наших мережах буде. Підготовку до опалювального сезону ми побачили на прикладі однієї з котелень «Миколаївоблтеплоенерго». Як розповів головний інженер підприємства Кирило Купрій, тут здійснюється поточний ремонт. На першому котлі заміна поверхні нагріву, обмуровка. На другому котлі гідравлічне випробування. Ну і третій котел також готується для того, щоб він краще робив в опалювальному сезоні. Гідравлічні випробування полягають у перевірці цілісності котлів, як вони витримають виробничий тиск. Розповів Сергій Купрій і про те, як вирішується питання невідповідності якості води у водогоні потребам тепломереж. В зв'язку з тим, що цей об'єкт опалює велику кількість житлових будинків, було прийнято рішення нашого підприємства зробити свердловину для того, щоб була вода більш якісна для системи опалення. Та вода, яка зараз, на жаль, у мережі холодного водопостачання, не відповідає якості, яка потрібна для роботи системи опалення. Окремі свердловини облаштовані на усіх великих об'єктах підприємства. Як сказав Кирило Купрій, вже готові до опалювального сезону 56 з 92 котелень підприємства. Приблизно на 50% готове до зими друге з найбільших теплопостачальних підприємств міста – Миколаївська теплоелектроцентраль. Про це розповів головний інженер ТЕЦ Сергій Риков. Тривають роботи усунення дефектів на теплових мережах. В цьому році було виявлено близько 80 дефектів. На даний час залишилося ще нам десь 14, але по мірі заповнення можуть ще з'являтися. Сама велика у нас проблема на даний час – це водопостачання. Але над цим ми теж працюємо, будемо доочищати воду. Федір Бондар, Олександр Пан. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.
Для волонтерів виїзд на цю локацію перший, тому в штабі вантажать в термобокс гарячу їжу, в багажник воду. Починається перевантаження 150 харчових наборів з одного в інший мікроавтобус. Дорогою на місце у лісосмузі можна побачити сліди присутності російських військ. Команда волонтерів на місці. Ініціатор цього виїзду Дмитро Давиденко розповідає, чому вирішили їхати саме сюди. Тут є определенні логістичні проблеми в зв'язку з тим, що дуже тяжко добиратися з Миколаєва, тому що транспортне сполучення в багатьох містах прервано, в Миколаєві часті обстріли, тут зі сторони Баштанки теж може бути небезпечно, і тому навіть вот місцеві магазини перевозять товари нерегулярно з перебоями. Тому цим людям потрібна наша допомога. Щоб отримати допомогу, потрібно показати паспорт та ідентифікаційний код. Пакунок розрахований на 2 тижні. Там є трупи, макарони, вода, сладості, сахар, мука, растительне масло. Тобто якийсь там базовий набір продуктів, який необхідний для виживання людину на такий небольшой проміжок часу. Я думаю, що це буде дуже хороше підпорі для місцевих людей, к тому, що вони мають. Люди йдуть до точки видачі пішки, їдуть на велосипедах, автівках, мотоциклах та мопедах. Окрім харчів, привезли засоби особистої гігієни для жінок та малих. Дякую вам велике, що привезли, бо нам сюди рідко дуже привозять. А що брали? Я бачу, дитяче, так? Ми ждемо мальчика. Дітлахам привезли іграшки. Ну, все будет зараз, мне кажется, зараз хотя бы. Все зараз. Це та сусідні села російські війська окупували 1 березня. Цими дорогами пройшла чимала кількість техніки, говорить місцева жителька Ольга. Просування забезпечували і ФСБ, і Росгвардія, і кадирівці, і самозвані генерали ЛДНР, розповідають місцеві. Вибили їх звідси 15 березня. Спочатку йшли вони всі орки ці через дамбу. Вони шукали дамбу. Перво заходили до нас і стік з полів і йшли. За півтора суток зробили собі переїзд і переходили. 7,5 єдиниць перейшло через дамбу. Зараз тут тихо. Селяни засадили городи, відгодовують вцілілу худобу. Волонтери допомагатимуть і надалі. Дорогу вже знаємо, сказав Дмитро Давиденко. Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина. Внутрішньо переміщеним особам для отримання медичних послуг не потрібно переукладати декларацію з новим сімейним лікарем. Медичне обслуговування переселенці можуть отримати у будь-якого медика безоплатно. Для цього лікарі заповнюють спеціальні таблиці, де вносять дані про статус внутрішньо переміщеної особи. Система підтягує вже наявні декларації за місцем проживання. Про це розповіла директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Вікторія Заміхановська. Їм не обов'язково переукладати декларацію, якщо в них вже є декларація своїм сімейним лікарем за місцем минулого проживання. Вони є в електронній системі. І коли вони звертаються до лікарів за місцем свого нинішнього проживання, то лікарі надають повністю той об'єм медичної допомоги, який вони надають своїм пацієнтам задекларованих, заповнюють на них таблицю як внутрішньо переміщені особи. І таким же чином вони отримують повний пакет медичних послуг, який є в наявності на цьому підприємстві, де вони звертаються до сімейного лікаря.